каміння, метал, скло – предмети, які лікарі офтальмологічного відділення дістають з очей поранених на фронті військовослужбовців. Микола з Житомирської області на фронт пішов в перший день повномасштабного вторгнення. Моя точка зору, що є в них, скажімо, є також недостатньо вже тих снарядів, що було спочатку. Тоді було набагато більше випущене, то, ну, не знаю, на Світлодарській дугі, як ми стояли, по нам роботало 8 танчиків. А зараз з тим під Бахмутом по нам роботає, ну, 1-2. Після навчання з кінця травня службу чоловік несе в Донецькій області. Це поранення не перше. Ми стояли в Зайцево і, ну, наших хлопців трошки обстріляли, ми виносили свого побратима і догнало 2 120-х. І поранення в плече товаришу у верхню челюсть, а третьому товаришу сквозне через брюхо. Чоловік розповідає, завтра до нього приїде наречена. Хотіли 22 березня оформити шлюб, проте в цей день робитимуть операцію. Тож одружитися планують найближчими днями тут, в лікарні. Він поступив з відривом нижньої повіки повним, з розривом верхньої повіки і контузійним розривом склери. Тобто оболонка ока також була відірвана. Більшість внутрішньоочних структур випали через рану. Тому також ми провели первинну хірургічну обробку, обробили склеру повіки. Наразі лікуємось, дивимось і плануємо подальші операції. Брайс – морський піхотинець зі Сполучених Штатів Америки. В квітні приєднався до лав Збройних сил України. Я багато разів це обмірковував. Протягом останніх декількох років я знав, до чого все тут йде. 24 лютого минулого року, коли я побачив все, що тут відбувається, побачив факти геноциду, які були, то я вирішив, що просто не можу стояти осторонь, нічого не робити. Я маю допомогти тим, чим можу. Незважаючи на занепокоєння всіх моїх близьких, я зібрав свої армійські речі і приїхав в Україну. Поранення отримав в боях неподалік Донецька. Коли я отримав поранення, ми брали позиції росіян. Вибух ворожого снаряду був за 2 метри від мого обличчя. Ми продовжили виконувати завдання. Я самостійно дістався в медпункт, а потім мене відправили в Дніпро для надання медичної допомоги. Так, я хочу повернутися на фронт, але це залежатиме від стану мого ока. Зараз я ним не бачу. Тому важко сказати, наскільки ефективним я буду на полі бою в якості бійця лише з одним оком. Але завжди є інші речі, з якими я можу допомогти. Я можу проводити інструкції, можу вчити і багато чого іншого. Це реально залежатиме від того, як одужуватиме моє око. Він поступив до нас з проникаючою раною склери та внутрішньостороннім тілом. Первинно ми провели хірургічну обробку рани, тобто ушили отвір, і дістали стороннє тіло при первинній обробці. Зараз в нього через те, що стороннє тіло пройшло крізь оболонки і змінило деструктивно їх, тому в нього наразі є велике крововиле всередину ока, він буде оперуватися в нас. З початку повномасштабної війни, каже Юлія, до відділення поступають бійці та мирні жителі зі складними осколковими пораненнями, практики лікування яких у лікарів до російського вторгнення не було. Зазвичай це люди з Донецької, Луганської та Харківської областей. За день в середньому, каже лікарка, можуть приймати до 30 поранених. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Євген Шпак. Суспільне новини, Донбас.